Параграф 32. Властивості води. Вода це особлива речовина. Ви вже знаєте, що вона не має кольору, прозора, без запаху і смаку. Рідка вода текуча і не має форми. Як і всі речовини, під час нагрівання вона розширюється, а під час охолодження стискується. Цікаво, що замерзаючи, і це властиво тільки їй, вода знову розширюється. Трапляється, що через це під час сильних морозів лопаються водогінні труби. Коли вода замерзає і перетворюється на лід, вона розширюється і розриває їх. Тому водогін прокладають на глибині, де земля не промерзає. Вода погано проводить тепло, вона має здатність повільно нагріватися і повільно охолоджуватися. А завдяки цьому мешканцям водойм не загрожує ні надмірне нагрівання влітку, ні сильне охолодження в холодну пору року. Взимку крижаний покрив, що утворюється на водоймах, захищає воду під ним від замерзання. Вода під льдом має постійну температуру плюс 4 градуси. Вода прозора не має кольору запаху і смаку. Під час нагрівання вона розширюється, а під час охолодження стискується. Вода має погану теплопроводність. Вода розчинник. Якщо частинки речовини у воді стають невидимими і разом з нею проходять крізь фільтр, то ця речовина розчинна. Якщо частинки плавають у воді або осідають на дно, а також затримуються на фільтрі, то ця речовина не розчинна. Прикладами розчинних речовин є сіль, цукор, лимонна кислота, а нерозчинних – крохмаль, олія, пісок. У природі окремі гірські породи, солі, гіпси, вапняки під впливом води. І наявного в повітрі вуглекислого газу розчиняється. Унаслідок їх розчинення і вимивання під землею виникають порожнини печери. У природі не існує абсолютно чистої води без розчинених у ній речовин. Дощова краплина, яка вважається еталоном чистої води, містить десятки неорганічних речовин. У водах морів і океанів розчинено багато різних речовин. Найбільше ж у морській воді розчинено добре відомою всім кам'яної солі. Вона й надає воді солоного смаку, отже, морська вода є розчином. Через великий вміст розчинених речовин пити її неможливо. Тому моряки, які вирушають на кораблях оплавання, беруть із собою запас прісної води. Значення води у природі: у всесвіті немає іншої речовини, яка б могла б замінити воду. Земля унікальна планета щодо поширеності на ній води. Вода необхідна для життя всього живого. Ви вже знаєте, що без води не можуть рости рослини. Вода розчиняє поживні речовини ґрунту і доставляє їх до стебел, листків і плодів. Опади, випаровування, замерзання, танення і конденсація є частинами нескінченого всепланетного переміщення води із хмар на Землю до океану і назад до хмар. Своїми властивостями вода формує і змінює погоду на Землі. Її колообіг сполучає в одне ціле повітря, суходіл і океани нашої планети та забезпечує обмін енергією між ними. Людина використовує воду для пиття. У складі крові вода розносить поживні речовини по всьому організму. Випаровуючись із поверхні шкіри, вона запобігає перегріванню тіла. Так само вода важлива і для тварин, для деяких із них, наприклад, риб, вона єдине середовище життя. Вода річкового потоку працює на гідроелектростанціях, виробляючи електроенергію. Вода переносить тепло по трубах, обігріваючи наші будинки. Водними шляхами людина пересувається на човнах. Без води не обходиться жодне виробництво у промисловості. Її використовують для розчинення фарб, виготовлення паперу, випікання хліба тощо. Водою зрошують поля в посушливих районах. Крім того, вода прекрасна сама по собі. Від споглядання водного простору, моря чи озера або водоспаду людина отримує естетичну насолоду. Це є джерелом натхнення для художників і поетів. Води, що містять підвищену кількість розчинених солей і газів, називають мінеральними. Їх використовують із лікувальною метою. Біля мінеральних джерел будують санаторії. Багато таких джерел є і в Україні. Поблизу У них виникли курорти Моршина, Трускавця, Миргорода та інших міст.